Анастасія з самого початку повномасштабного вторгнення спілкується зі своїм чоловіком у режимі онлайн. Адже коханий дівчини – військовослужбовець і зараз захищає свою країну на фронті. Пара спілкується переважно текстовими повідомленнями у месенджерах. Зрідка, коли у чоловіка є зв'язок, говорять телефоном чи по відеозв'язку. Анастасія зізнається, постійне спілкування у месенджерах морально виснажує. Складно в тому плані, що немає такого зв'язку, коли він поруч. Тобто якось губиться ця ниточка і взаєморозуміння. У нас бувають на цьому фоні сварки. В тому плані, що ми не розуміємо, він хоче від мене одне, я йому в цей момент не можу цього дати, і тому ми починаємо сперечатися. Але у нас дійшло до того, що він каже, можливо, ми не ті люди, що маємо бути разом, чи ще щось. Фахівці зазначають, подібні зміни у стосунках – не рідкість. Багато пар, на жаль, не проходять перевірку часом та відстанню. Проте цього можна уникнути, якщо бути уважним до листування та чесним зі своїм партнером. Перший тривожний дзвіночок – зміна формату спілкування. Наприклад, ваш партнер почав рідше писати і відповідати вам на повідомлення. Тут, якщо ви все помітили, що змінилася якість спілкування, змінилася кількість спілкування, да, дуже багато негативних емоцій. Коли ви спілкуєтесь, знаєте, деякі пари, вони зміщують акценти. Тобто в них конфлікт – це спосіб спілкування. Тобто якщо так сталося, що ви розумієте, що ми спілкуємося лише коли конфліктна ситуація, а коли все добре, ми не спілкуємося, це також такий момент, на який потрібно звернути увагу. Психологи зазначають, коли сім'я вимушено розлучається, це впливає не лише на стосунки, а й на інші сфери життя. Перебування партнерів далеко один від одного – це додатковий стрес. Людина стає більш дратівливою. Як наслідок, незручності, що раніше не помічалися, починають створювати значний дискомфорт. Це може призвести до дріб'язкових сварок. Щоб уникнути цього, фахівці радять проговорювати свої переживання з партнером. Обов'язково у такому спілкуванні потрібно ділитися не лише тим, що в мене було за день, а й певними своїми емоційними станами, своїми враженнями. Обов'язково треба дякувати партнерові за те, що він є. Ось такі моменти, вони важливі, тому що коли ми поруч знаходимося, ми не завжди про це говоримо, тому що партнер поруч, все зрозуміло начебто. Але коли ми, звичайно, що на відстані, то це має найвищу цінність для партнера в тому числі. Якщо у пари є діти, то відсутність батька чи матері поряд на них теж суттєво впливає. Зокрема, якщо діти маленькі, то вони через тривалу розлуку можуть почати забувати одного з батьків і потім сприймати його як чужу або мало знайому людину. Так сталося і в родині Анастасії. Маленька донька не одразу впізнала батька після довгої розлуки. Вона його не впізнала. Він приїхав вночі, ввечері, вона до нього не пішла, вона плакала, вона... І йому було не по собі, не те, що неприємно, йому було образливо, що складаються такі обставини, що дитина не впізнає батька. І вона аж з ним почала гратися, і то так обережно, аж наступного дня, коли вже прокинулася. Щоб уникнути розриву зв'язку між батьками та дітьми, психологи радять пояснювати те, що відбувається, не абстрактно. Тобто не слід казати малечі, що тато – космонавт чи моряк, і тому його немає. Варто казати, що тато або мама захищає свою країну та сім'ю, і це дуже важлива робота. Так вчинила і Анастасія. Дуже їй потрібно було звикнути спочатку до нього, а коли він вже уходив, вона розуміла, що він зараз знову уйде на невизначений час. Це була така істерика, що він спускався сходами на вулицю і каже, я чув, як вона плакала. Ми її почали спочатку загулювати, тепер просто пояснюємо, що він йде на роботу, і вона це сприймає вже не так болісно для неї. Щоб не втратити емоційний зв'язок з партнером, фахівці радять спілкуватися щодня. Це потрібно для збереження певної рутинності, яка є у кожної пари. Також не відмовлятися від звичних ритуалів, які були у партнерів. Якщо ж пара не мала спільних звичок, то їх можна створити. Наприклад, о 6-й в мене тренування і в партнера, наприклад, тренування. Або ми там робимо ще якісь справи, але одночасно. Це також дуже зближує. Якщо у вас з партнером до моменту, стосунків на відстані, ви якось називали один одного, якимись такими милими прізвищами, або ще якось, то ось тут потрібно це продовжити, це абсолютно нормально. І не менш важливим моментом є те, що потрібно планувати на майбутнє життя. Також психологи закликають не нехтувати сексуальним життям. Навіть на відстані вигадувати способи підтримати міцний зв'язок.
Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.